Напосідлива окупація «Рускава міра». Окружний адмінсуд за позовом Портнове забороняє відзначати річниці днів народжень полковників УПА та змушує Міністерство освіти переписати сторінки у підручниках з історії. Бо там, мовляв, є ознаки спотворення інформації при поясненні подій Революції Гідності. Чому ж мовчить влада? Ти українець, і ти маєш боротися за свій дім. А твій дім – це є твоя держава. І ворог сюди не має навіть сунути свого носа. І ворогу треба давати відсіч. У політичному Вашингтоні гаряче. Байден телефоном спілкується із Путіним і говорить про підтримку українського суверенітету та російську агресію. У той же час у Верховній Раді приймають закон про референдум. Чи не стане він загрозою для незалежності України? Усе найважливіше у четвер, 28 січня, о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту «Львів мовчати не буде».